Про скандальну ситуацію та мітинг працівники на Бурштинській тепловій електростанції говорять від вересня минулого року. Люди скаржаться на невиконання інвестиційних зобов'язань, котрі взяли на себе власники ТЕК «Західенерго» під час приватизації контрольного пакету акцій. Контроль над усіма зобов'язаннями об'єктів приватизації здійснює Фонд державного майна України. Туди ми звернулись з запитом на отримання публічної інформації. У відповіді зазначено, що виконання зобов'язань частині Бурштинської ТЕС забезпечено. Це і підвищення заробітної плати, індексація заробітної плати та заохочення. Також зазначають, що товариство не допускало виникнення заборгованості, а навпаки надавало матеріальну допомогу від стажу роботи та до свят. Також здійснено інвестиції для модернізації загального станційного обладнання. Те ж саме і у відповіді публічного акціонерного товариства ТЕК «Західенерго», де зазначено про виконання інвестиційних зобов'язань відповідно до трудового законодавства та з дотриманням положень колективного договору. Раніше ми вже розповідали, що депутати винесли на сесію Івано-Франківської обласної державної адміністрації питання звернення до керівництва держави про перевірку інвестиційних зобов'язань Бурштинської ТЕС та створили спеціальну комісію. Голова профкому Бурштинської ТЕС переконує, що вказаних зобов'язань таки не виконували. По зарплаті вони повинні були піднімати зарплату на індекс інфляції. Тобто з того моменту індекс інфляції піднявся більше, ніж на 100%. Це означає, що зарплату нам мали підняти в два рази. Таке саме в екологічній сфері. Обладнання, яке повинно виловлювати азот і сірку, повинно бути введено в експлуатацію 1 січня 2015 року. Воно не було введено в експлуатацію, тільки є на 5-му і 7-му блоці. На всього є 12 блоків, на 10 блоках немає. Щоб побачити, чия правда, формуємо ще один запит на інформацію, аби переглянути сам договір про приватизацію та інвестиційні зобов'язання, покладені на ТЕК «Західенерго». Про результати повідомимо в наступних випусках новин. Вікторія Ковцун, Андрій Шостакевич, ТРК, Карпати.